Уряд поклав око на імпортерів ювелірки та електроніки. Підприємців-спрощенців хочуть піддати справжнім економічним тортурам. Приблизно ось так. Вичавити усі соки із бізнесу спробують шляхом посилення контролю. Посилювати його збираються за продажем таких імпортних товарів, як ювелірні вироби, годинники, пральні машини, холодильники, комп'ютери, планшети, телевізори і телефони. Суб'єктом законодавчої ініціативи є Кабмін, а ініціатором – особисто Микола Азаров. Мета викладена у пояснювальній записці. Метою законопроекту є забезпечення належного контролю за продажем товарів іноземного виробництва. Законопроектом передбачається запровадити для фізичних осіб-платників єдиного податку першої, другої та третьої груп обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій при продажу товарів іноземного виробництва. Підприємці, що працюють за спрощеною системою, будуть змушені встановити касові апарати, ввести облік витрат на придбання товарів та мати при собі під час перевірок купу документів – від чеків про придбання товарів до копій митних декларацій. Сама упрощенная система налогообложения предполагала, как концепция, не использование регистраторов расчетных операций теми субъектами, физлицами-предпринимателями, которые избрали эту систему. И торговцы ювелирными изделиями здесь ничем не отличаются от торговцев другими видами продукции, например, сувенирной группой, например, изделиями из меха. И эту норму ювелиры, естественно, справедливо расценивают как новую попытку дискриминации. Маленькі підприємці з цим можуть просто не впоратися. Ані фінансово, ані організаційно. І в такому разі на них чекатимуть величезні штрафи, а на споживачів – можливе збільшення вартості товарів. Когда у маленького ювелирного отдельчика, крохотного, на прилавке по паре тысяч артикулов, каждое изделие в единичном экземпляре, пару тысяч изделий, пару тысяч артикулов, и забить в память кассового аппарата нужно их все, получается. Не иметь возможности предоставления гибких скидок клиентам, поскольку цена забита в регистраторе расчетных операций. Постоянно нести организационные расходы, связанные с ведением дополнительного учета, подачи дополнительной отчетности. У профільному парламентському комітеті, який ще працює у старому складі, такі плани розцінюють як спробу поставити хрест на спрощеній системі оподаткування. Для багатьох бізнесменів це може стати початком кінця. Спочатку вибивають фактично цілі групи товарів, тому що те, що залишають, нібито спрощену систему, але вимагають при цьому вести облік і мати касовий апарат, фактично це просто нікому не потрібно, тому що весь сенс першої, другої групи для базарів, для маленької торгівлі, якраз був в тому, що вони могли не вести облік доходів і витрат, не мати касового апарата. Заради цього вони були готові сплачувати фіксовану суму, яка могла перевищувати їх там розрахунковий результат. Ми спробували зв'язатися із оператором ринку електронної техніки. Утім, вони коментувати тему навідріз відмовляються, бояться можливих наслідків для свого бізнесу. Варто зазначити, що в зоні дії закону – торговельні точки на базарах та, наприклад, кіоски. Електроніка, вона є дуже різна і є елітна, є дуже елементарна електроніка, яка торгується на ринках, чи в ларьочках, чи в маленьких магазинчиках. І, безумовно, вибиття цієї групи – це буде лише перший крок. Якщо їм вдасться вибити цю групу, далі вони почнуть вибивати наступні групи, тому що 90% того, що торгується на ринках України – це імпортний товар. Дивно, але нелегальний імпорт будуть вилучати вже на ринку, замість того, щоб не пускати його в країну ще на митниці. В разі ухвалення законопроекту на підприємців чекає чергова серія перевірок. Утім, державній владі варто пам'ятати – віджатий бізнес грошей у державну казну не принесе.